гробову заяву. 100 років назад, рівно 100 років назад, стався жовтневий бунт. І зараз ми заявляємо, що на Україні Савку прийшов кінець. Савку прийшов кінець! Савку прийшов кінець! Савку прийшов кінець! Савку прийшов кінець! Ми, координаційне об'єднання наметів, закликаємо всі намети на координацію долучатися до нашого об'єднання. Керівний орган – це коло старших. Ми переконані, що найближчим часом коло наметів перетвориться на коло сотень і потім коло тисяч. І таким числом ці злодії при владі нічого нам вже не зможуть сказати. Нічого не зможуть сказати вже нам. І це не просто якісь до них ультиматуми, це не просто наші вимоги, це наші переконання. Негайна відставка Порошенка, негайна відставка Аватова. І в подальшому перехід до нової системи на противагу нині існуючої корупційної злочинної системи. Нова система – це те, за що ми стояли на Майдані. Це те, за що гинули наші побратими на сході України. Це те, за що ми там були на сході України. Нова система, нова оновлена, яку будуть створювати спеціалісти, політики, спеціалісти всіх цивільних сфер. Ми, військові добровольці, ми будемо просто контролювати. Контролювати їх! І на завершення свого слова я скажу, це, можливо, комусь не сподобається, але я делегований тут побратимами сказати про це. Товариство, пам'ятайте події 2014 року. Ставтеся до всіх, ставтеся упереджено. До всіх. Зараз сюди приходять засланці режиму, депутати БПП, наприклад, це Лещенка і Найєм. Якщо вони сюди приходять, якщо вони заходять на цю сцену, то вони, по-перше, мають відзвітуватися перед громадою, що вони тут роблять, чому вони досі не поклали мандат БПП, чому вони приходять на це зібрання і кажуть, а, ви вже зібрались, ну, значить, ми тут головні, слухайте, що ми вам скажемо. Ні, ні, не так. Спочатку вони мають відзвітуватися, чому вони не поклали мандат, чому вони не вийшли з БПП досі. Це те саме, що на Майдані 2014 року вийшов би депутат партії регіонів. БПП – це партія регіонів. Порошенка – це міністр Януковича в колишньому. Це колаборанти, це злодії при владі. Це наші переконання. Негайна їхня відставка! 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 Як вірно було сказано, підтримуємо слова наших побратимів. Не добіжать вони до кордонів. Ми знов-таки не навчені гірким досвідом 2014 року. Не добіжать вони до кордонів. Вони будуть сидіти в тюрмах, як і має бути в цивілізованій країні великого українського народу, великій оновленій Україні. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ще раз скажу, що дивлячись на хлопців з Національної гвардії, я думав, що вони йдуть в Національну гвардію, щоб бути найкращими військами України. А їх роблять мінтовськими поліцейськими військами. Нашу державу роблять поліцейською державою, в якій Аваков з одного боку і той клан, який за ним воює, з президентським шоколадним кланом. Оце у нас виходить еліта політична.
І один називає нас тут під Верховною Радою мотлохом, а інший вважає, що всіх можна купити. Але почався місяць листопад. Місяць, який уже не один раз доводив, що українці стають громадянами, що капля за каплею наливається це відро нашого терпіння. І я думаю, що знову, якщо не сьогодні, то на річницю революції це відро терпіння буде вже переповнене. І ми ще раз доведемо, що ми не мотлох, не козли, а що ми громадяни. Правду я кажу? Вони піднімають питання знову того ж самого кодексу виборчого. Але ми з вами чудово знаємо, які є обхідні схеми. Вони потім 85 своїх ручних партій кидають в цей кружочок, з якого витягають ці м'ячики, створюють свої виборчі комісії, і ці виборчі комісії приймають такі, підписують такі рішення виборів, щоб знову 90% уродів сиділо в Верховній Раді і голосували все, що їм треба. А 10% ніколи не переможуть 90%. Тому не тільки має бути новий закон про вибори, треба переглянути ще й багато те, як формуються комісії. І в першу чергу це ЦВК треба вигнати пеньками, тому що ці суки привели до влади Януковича, вони міняли всі ці рішення і привели до того, що була кров на Майдані. І тому всякі Ахендовські і вся ця наволоч мають бути не тільки вигнані, але й стати перед кримінальним кодексом і сидіти за ґратами. Військовий трибунал! Крім того, ці всі закони про інтеграцію, про які кажуть, що вони мають вже в четвер прийматися, знову навіть подається так, що нам треба йти там якось домовлятися з Росією про її бачення цієї ситуації. Не називаємо їх агресором, тому що вони захопили частину нашої території, а маємо з ними домовлятися, маємо до них прислухатися. Тисячі хлопців лежать в землі, а ми маємо прислухатися до тих, хто вбивав цих хлопців. Ганьба! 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 І ті, хто кажуть нам, і дружина Луценка, і інші, про те, що нам треба шукати якісь компромісні рішення, це зрада. Це зрада, а зрадники в свій час стануть перед законом і будуть відповідати по кримінальному кодексу. На завершення хочу сказати ще й про те, що нас у всіх болить. Вони, виходячи навіть з тих пенсій, виходячи з багатьох питань, вони нас знову обманюють, вони нас знову брешуть. Вони говорять про той мінімум для проживання, прожитковий мінімум. Вони говорять про пенсії, які підраховують, хитрі схемки, як їх підраховують. Вони говорять про ті ж самі знову комунальні платежі. По кожному з цих питань йде обман. По кожному з цих питань іде те, що допомагає одним ставати на 100, на 200 мільйонів доларів багатшими кожного року, а нам кожного разу жити від копійки до копійки, піджимаючи ті пояси. І тому, чому-то сьогодні немає киян, повертаючись до того, що я почав. Тому що вони, для них новий кодекс виборчий – це не те, що їх болить. Для них депутатська недоторканність – це не те, що болить. Про цю депутатську недоторканність вони вже плетуть 25 років. До речі, недоторканність має бути те, що сказали перед цим, і щодо президента закон про імпічмент, і щодо суддів, які приймають ці сучі закони, і щодо всіх цих недоторканих. Всі вони мають бути доторканими. Так я кажу? Вони всі, ми одну маємо конституцію, ми маємо один кримінальний кодекс для всіх. І вони всі мають бути доторканими до нас. Так як вчора цей Зорян Ішкіряк був доторканий під судом Холмогорова.
Тому що вони собі дозволяють в один день прийти і брати на поруки синочка Авакова, а на другий день прийти і брати ніби на поруки воїна справжнього. Воїнів візьмуть на поруки воїни, а не всяка мусорська шваль. Я думаю, що те, що сьогодні нас кілька тисяч, не повинно заспокоювати тих, які думають, що вони вічні, недоторкані, що вони живуть, процвітаючи по старим законам, які були при Януковичу. Вони не хочуть нічого міняти, їх це влаштовує. Та схема, ті схеми, які були на таможні, податковій, в інших місцях. Але в нас є вже традиції перемог наших. І на цей раз ми не будемо слухати тих, які нас обманювали 3 роки назад, які нас обманювали 13 років назад. На цей раз ми будемо самі вершити нашу історію, і ми завершимо ту революцію, яку почали. Слава Україні! Смерть ворогам України! Друзі, я прошу більше говорити про проблеми, які вас турбують, якщо можна. Я хочу звернутися до всіх українців, що хватить нам вже слухати ганьба, ганьба, ганьба. Ми повинні прийти, організуватися і зробити те, що ми мали зробити. Тому що нашу країну злидні роздерли, тому що нас грабують, шулери нами правлять і немає їм ніякого спину. Ми кричимо ганьба, хватить кричати ганьба. Нам вже пора треба йти туди, вигнати їх всіх, навести порядок. Я приїхала, вона купила, я купила цих шулерів вже, я свої пенсії купила. Ви не думали, що мене проплачують? От мої квиток, і тут я вже не перший раз, і міліція мене вже знає, і багато мені замок порвали, щоб перевіряли мій рюкзак. От, я хочу сказати, я прийшла без гранати, я прийшла без нічого. Проти тих дубінок я виставляю своє слово, свою гідність і свою свій захист своєї країни. Я на своїй землі, ніхто мене не має права перевіряти. На вокзалі ніхто мене не має права не пускати 2 кроки до сцени. Я хочу сказати, люди, схаменіться. Наші діти, подивіться, куди вони загнали, які борги. Ви подивіться, вони нас роздирають, розганяють, бо їм треба землю. Бо вони забрали заводи, фабрики, вони забирають освіту, вони винищують нас медициною, вони забирають нас харчування. Люди, це наша земля. Подивіться, де наші вчені. Чому їх розганяють? І дуже прошу вас всіх об'єднатися, політиків, і оцінити ту підтримку, що нам дає Саакашвілі Михайло. Це людина розумна, людина порядна. Ми вчимося в нього робити ці всі справи. І тільки якщо ми об'єднаємося, не будемо тупо хотіти влади. Тупо, бо прийшли і те саме говорять, те саме роблять. Хватить нам, люди, контролюйте. Контролюйте, люди добрі. Інакше нічого не буде. Подивіться, тим купили, дали 10 тисяч, тим кістку кинули, капці лежуть. Я їм кажу, гімн співай. А він до мене на морді дягнув і дивиться на мене, як на ворога. Я на своїй землі. Ми всі повинні бути разом. Я кинула все. Подивіться, який капці взула. І приїхала сюди, щоб разом подолати оцю нечисть. Оце воші, осення. Це наші кровопийці. Вони зрадили Україну. І товчуть себе в груди, будуть розказувати, що ще прийдуть. Вигнати! Вигнати! В нас є люди, які чесні. І ми їх повинні знайти, бо ми знаємо поміж нас, хто може робити. Не просто хто хоче, а хто професійно підійде. І буде дбати за цю країну. Так як Михайло дбав за свою Грузію, і зараз ще витирають ноги всі нас, Україні і в Росії. Весь світ поважає. Вчимося розрізняти людей. Об'єднуємося. Київ, вставай! Всі приїжджайте! Київ, вставай! Київ, вставай! Геть зрадницьких шулерів! Надоїли ви вже нам! Геть! Дякую. З 1 декабря в відставку не пойдет, значить будем сносить. Закон про імпічмент президента.
Це найголовніша вимога. Імпічмент! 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 Шановні патріоти України, фермери, як це український народ. І всі ми бачимо, що зараз робиться в нашій державі. Який безпреділ. Приймають закон про боротьбу з рейдерством. Рейдерство усилюється. Приймають закон і усилюють боротьбу з корупцією. Корупція усилюється. Приймають закон про децентралізацію, створюють громади. Створюють громади під определених князьків. Так, наприклад, у Дніпропетровській області, в Новомосковському районі зганяють у кучу в одну громаду 25 сільських рад. В угоду одному з олігархів. Олігархів, які чувствує себе князем і хоче володіти цими землями. Який сидить у цій Верховній Раді і приймає закони. Який прийшов у цю Верховну Раду тільки благодаря тому, що в нього є мільйони. І ми з вами прийшли тільки для того, щоб знищити цю систему, щоб побороти цю корупцію, щоб прийняти закон про вибори і щоб один злодій сюди не прийшов. Я сам фермер, 25 років працюю в фермерському господарстві. Мене 6 раз спалили, 3 знищували врожай. І ніхто за це відповідальності не поніс. Тому що стоїть влада за цим. Тому що кримінальні структури зрослися із владою. Так далі жити не можна. Я дякую всім патріотам. Ви всі патріоти, які прийшли сюди під Верховну Раду. Не побоялись змінити. Не побоялись боротись за своє будущее, за будущее своїх дітей. Я прошу всіх українців, які дивляться зараз нас по телебаченню і ждуть, поки ви що-небудь змінитесь, вставайте з диванів і боротись за своє. Боротись за те, щоб змінити систему. Боротись за те, щоб знищити олігархічну цю злодійську владу. Я дякую вам усім. Слава Україні! Шановне товариство, ми хочемо зараз зачитати офіційне звернення від спецпідрозділу «Сонечко» до усіх патріотичних сил України. Тому я прошу хвилиночку вашої уваги. Україна в небезпеці. 26 років кожен з нас спостерігає зменшення кількості населення і тотальне зубожіння українського народу. На цій площі ми зібрались разом з вами, аби запропонувати альтернативу і повернути українцям надію на гідне життя. Основною перепоною до суспільного розвитку є зрадники та тотальна корупція в нашій державі. Базовими проблемами, на нашу думку, є: перше – втрата територіальної цілісності України, друге – невизнання війни України з Російською Федерацією і виконання нератифікованих українським парламентом Мінських угод, невиконання Конституції та законів України вищими посадовими особами, пограбування українців через відсутність реєстрів власників в територіальних громадах, недолугі реформи, які призвели до узаконеного загальнонаціонального геноциду і, як наслідок, тотальне зменшення населення. Виходячи з вищевикладеного і посилаючись на Конституцію України, наголошуємо на наступному. Відповідно до 102 статті Конституції України, президент України зараз по факту не є гарантом територіальної цілісності України. А після визнання факту нападу Російської Федерації не почав діяти відповідно до закону про оборону і не створив ставку Верховного Головнокомандувача. Відповідно до 103 статті президент не позбувся свого бізнесу і, починаючи з 98-го року, є олігархом, тобто людиною, яка заробляє гроші, використовуючи доступ до державної влади. Ці факти разом з збільшенням ставки нашого президента свідчать про надзвичайний цинізм нашого напівгаранта Конституції. Згодні? Ганьба! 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 Я
радник, пан Турчинов, теж вирішив сховатись за рішенням РНБО, аби не діяти згідно з законодавством України і не зупинити агресію руського міра всіма доступними засобами. А зараз комфортно почуває себе на посаді секретаря Ради національної безпеки та оборони. Хоча, на нашу думку, повинен сидіти у в'язниці. Не забули ми і про стіну Яценюка, яка, на нашу думку, лише підтверджує факт системної корупції та непрофесійності. З цієї сцени часто можна почути про три системні вимоги: створення антикорупційного суду, зняття депутатської недоторканності і реформу виборчого законодавства. Ми вважаємо ці питання другорядними, адже антикорупційний суд без зміни кримінально-процесуального кодексу не дасть бажаних результатів. А реформа виборчого законодавства без знищення олігархів як класу в Україні не призведе до кардинальних змін. Згодні? Щодо зняття депутатської недоторканності 17 жовтня 2017 року панами Шишкіним та Хмарою, а також іншими активістами, була запропонована законодавча ініціатива, яка значно скоротила б шлях і позбавила б депутатів недоторканності максимум в 10-денний термін. Президента також! Згоден. Так от, дивіться, оці запропоновані, цей запропонований законопроект, він був наданий депутату Семенченку та Соболєву. Але подальша доля цього документу нам невідома. І питання до депутатів Соболєва та Семенченка, яким був переданий цей законопроект, у нас залишається відкритими з цього приводу. Отже, ми, як конструктивна сила, яка не є прихильником будь-якої політичної сили, вимагаємо наступне. Перше. Визнати агресію Російської Федерації проти України на державному рівні і попередити про це Організацію Об'єднаних Націй. І внести Мінські угоди в парламент, аби їх розірвати або не ратифіковувати. Згодні? Друге. У зв'язку з можливими ознаками державної зради депутатам Верховної Ради почати процедуру негайного імпічменту президента України відповідно до діючої Конституції. Хочемо наголосити, що цей шлях є набагато швидшим, ніж прийняття закону про імпічмент, а потім вже притягнення до самого імпічменту. Наступне. Визнати правонаступництво нашої держави, Україна, від Української Народної Республіки в межах етнічного розселення українців станом на 1918 рік. Тому що згідно нашої Конституції у нас якось дивно. У нас там записано про козаків, а потім ні звідки з'являється Україна. Так от, ми вважаємо, що Російська Федерація повинна сповна відповісти за всю ту ганьбу, за всю ту нечисть, яку вона наплела на Україну, починаючи від 18-го року і до сьогодні. Наступне. Ввести в Україні військовий стан і перевести економіку держави на військові рейки. Це дасть змогу припинити переслідування наших добровольців з боку влади і неодмінно перемогти у цій війні. Хочемо також нагадати, що для боротьби з 700-тисячною Ічкерією росіянам знадобилося дві війни, тому Україна, очищена від зрадників, приречена на перемогу. Наступне. Примусити гаранта Конституції Петра Порошенка виконувати цю Конституцію в повному обсязі разом з іншими високопосадовцями. Згоден, товариство? Наступне. Припинити пограбування українців за допомогою повноцінної реалізації 5, 13, 140, 142 статті Конституції України і як наслідок створення реєстру власників та реєстру власності територіальних громад і оформлення актів на право постійного користування землею саме територіальних громад. Шановне товариство, спецпідрозділ «Сонечко» ретельно дослідив питання користування землею
І хочу з цієї трибуни наголосити на тому, що землю оцим всім чапугам, яким роздають зараз органи місцевого самоврядування, її роздають на підставі ще радянських актів, що є абсолютно незаконним. І якщо ми зробимо цей реєстр, якраз це і виб'є підніжку, зробить підніжку нашим олігархам, тому що потрібно буде провести переоформлення. І так, саме оформлення власності, починаючи від 91-го року, територіальними громадами знищить українських олігархів як клас і дасть змогу зупинити владу, запитати владу про те, куди поділось національне багатство України. Наступне, анулювати медичну реформу як таку, яка протирічить 49-й статті Конституції України та інші українські закони, які протирічать 8-й та 64-й статті Конституції України. Сьоме. Гарантувати виконання статті 14 Конституції України і припинити будь-які спекуляції щодо продажу землі. Земля – це є національне багатство кожного українця. Ніякого продажу, товариство. Згодні? Восьме. Створити координаційну раду, до якої ввести авторитетних лідерів з метою постійного контролю всієї владної вертикалі не раз на 5 років, а постійно. Запам'ятайте, влада не буває хорошою чи поганою. На нашу думку, вона може ділитися тільки на ту, яка боїться свого народу і виконує його накази, або не боїться і тоне в корупції і брехні, як є зараз. Тому тільки постійний тиск нам допоможе. Ці вимоги ми офіційно передаємо Михайлу Саакашвілі з надією на те, що ми станемо разом в боротьбі за виконання цих вимог, які мають об'єднати весь український народ. У випадку ігнорування наших законних вимог, хочемо, щоб кожен українець запам'ятав, ми, як відповідальні громадяни, проти порушення Конституції України. І таким ігноруванням влада змушує нас використовувати право на повстання відповідно до 5 статті Конституції України. Влада, яка не виконує Конституцію України, не має права на існування. Слава нації, товариство! Дякую за увагу! Шановна громада, що вам іще потрібно? Це голос народу. Ці хлопці захищали нашу країну на Сході і на Заході. Ці хлопці мають моральне право вести за собою націю. Тож, це пропозиція Михайлові, який сказав, що тут буде о 18-й годині проголошений план. Ось наша пропозиція. Пропозиція народу, господаря і власника свого життя і гідності, своєї землі, про яку тут говорилося, і органів влади оцих. Це наші слуги, а вони нас учать тут жити. Збираються люди добрі і штрафбат на схід захищати країну. Народна громада! Шановна громадо, стіймо, як тут говорилося, створюємо тут штаб по підготовці, як казав Михайло, маршу мільйонів. Коли нас буде мільйон, ми будемо використовувати свою владу безпосередньо. У них є тільки один план, що ви втомились, пішли додому, і вони продовжили грабувати кожну родину через тарифи, кожну українську сім'ю через їх податки, кожного з нас через бюджет. Так от, я хочу сказати, наш вечірній план буде стосуватись не просто цих обмежених вимог, трьох законів, значення яких більшість народу взагалі не розуміє. Наш вечірній план буде сфокусований і буде стосуватись тільки одної теми. Законної, мирної, але реальної зміни влади в Україні на всіх рівнях. Подивіться.
мирне зібрання громадян. Вони казали, так ваше ж мало, так вибачаюсь. Ця площа завжди повна, подивіться, вона повна. Якщо ви хочете інші майдани, інші площади, якщо хочете ви марш мільйонів, то ви отримаєте марш мільйонів. Пойдем.